Дві Грузії. Не так давно я особисто був на презентації одного з грузинських фільмів. Грузинське посольство в Україні і громадські організації, які підтримують Грузію тут і розповідають про грузинське життя в нас, роблять цілу низку величезних, красивих культурних акцій. Туди приходить дуже багато відомих політиків з різних українських таборів. Один з них, Тарас Чорновіл, виступав на цьому пренті і розказував нам про те, яким чином і як добре реформи в Грузії завжди були прикладом для українських реформ. Сьогодні ми почуємо трошки інший грузинський голос. Сьогодні в нас в гостях буде Ніно Боржанадзе, яка є опозиціонером і критично ставиться до всього того, що відбувається в Грузії. Вона є не поодинока, тому що нещодавно посол Франції у Грузії розразився таким спіччем, який, з моєї точки зору, навіть абсолютно не дипломатичним, де жорстко розкритикував керівництво Грузії за віддаленість від демократичних цінностей і невпровадження проєвропейських демократичних реформ в цій країні. Що насправді відбувається в Грузії? Ми про це поговоримо з Ніном Боржанадзе, а потім попросимо прокоментувати Тараса Чорновола, як і багато інших подій, які відбуваються не лише в Грузії, а й в Україні. Але перш ніж перейти до розмови з екс-спікером грузинського парламенту, а зараз з лідером опозиції, я хочу, щоб ви подивилися один невеличкий ролик. Головне, про що дуже багато говорять українці, це про те, що в Грузії немає корупції. Зокрема, не корумпована поліція, тому що поліцейський не візьме з вас хабара на вулиці Грузії, так як це відбувається в Україні. Про це не лише ми говоримо, це відзначають дуже багато міжнародних спостерігачів. Давайте подивимось спочатку ролик про життя грузинської поліції, грузинських військових, поговоримо з Ніном Боржанадзе, а потім продовжимо цю розмову з Тарасом Чорноволом. Чвери сакми гаубалов гзас Эрхат гомит эрхи мизани Эрхи сакми эрхат бигнеми Дачнен ров эрхадуа Цли эрхадуа Дачнен ров эрхадуа Საქართველოს ეხლა ვჭირდები საქართველოს ერთად ვჭირდები მუდამ კონდეს იმის იმედი Продовжуємо нашу програму, і ця її частина буде присвячена Грузії. Братній для України країні, братньому народу, з яким нас дуже багато зв'язує історично і політично теж. Ми разом пройшли через період так званих кольорових революцій, але те, що зараз відбувається в Грузії, кардинально відрізняється від того, що відбувається в Україні.
Принаймні, з точки зору наших політиків. Спочатку Віктор Ющенко, який був близьким другом Михайла Саакашвілі, весь час ставив Грузію в приклад. Потім це робила Юлія Тимошенко, в якої були досить тісні і дружні стосунки з Михайлом Саакашвілі. Вже пізніше, як це не дивно, чиновники сьогоднішнього уряду України і Сергій Тігіпко, і багато інших наших чиновників, незалежно від того, де вони знаходяться у владі, ну чиновники, звичайно, у владі, але й опозиціонери, які знаходяться в опозиції, ставлять Грузію в приклад. І це не дивно. Грузія – країна, яка майже перемогла корупцію. Грузія – країна, яка з недорозвинутої економічно перетворилася на таку країну, де росте економіка. І кожен українець, який час від часу приїжджає в Грузію, захоплюється тим, що там відбувається. І ось раптом, зовсім недавно, в інтерв'ю газеті «Комерсант», посол Франції в цій країні сказав буквально наступне, я читаю зараз «Комерсант», в отношенні Грузії Франції назріває крупний скандал. Французький посол в Тбілісі Ерік Фурньє обрушився з різкою критикою на грузинські власті, обвинив їх в необольшевізмі, попранні свобод і неспособності создати демократичні інститути. Такого виступлення западного дипломата в Грузії не було всі 20 літні незалежності, пише «Комерсант». Що ж насправді відбувається в Грузії? Про це ми будемо говорити з нашим гостем, колишнім спікером грузинського парламенту і виконувачем обов'язки президента Грузії, а зараз одним з лідерів опозиції Ніно Боржанадзе. Здравствуйте. Добрий день. Спасибо большое, что вы сегодня согласились к нам прийти. Так что все-таки происходит в Грузии? Я ведь не зря сказал, что Грузия стала примером и для нашей власти, и для нашей оппозиции. И в продвижении на Запад, и в борьбе с коррупцией, и с развитием экономики. Я вам скажу больше, я вот сам был в Батуми не так давно и был удивлен, когда увидел огромное количество строящихся пятизвездочных гостиниц, которых